16 травня російські окупанти знову завдали удар по Одеській області. Ракетами за допомогою стратегічної авіації було уражено об'єкти туристичної інфраструктури, зруйновані будівлі, а також спалахнула пожежа. Внаслідок обстрілу постраждали 4 людей, серед них 5-річна дівчинка з важкими пораненнями. Станом на 14 годину 16 травня їй надають допомогу у лікарні. На місці удару працює слідчо-оперативна група. В оперативному командуванні «Південь» зазначають, що площа руйнування склала 500 квадратних метрів.